Нову марку, присвячену українським розвідникам, презентували у Запоріжжі. Її випустили до річниці звільнення острова Зміїний, розповіла начальниця відділу поштових послуг Запорізької Укрпошти Анна Яковенко. Зображення розвідників, які перебувають на бойових завданнях, створив художник Олександр Охапкін. Маркований аркуш складає 5 марок плюс купон. На купоні зображена емблема ГУР МОУ України. Тираж поштової марки – 1 075 000 примірників. Коштувати буде один маркований аркуш – 150 гривень. За словами Анни Яковенко, поштовий блок благодійний. Кошти від продажу спрямують на купівлю ударного морського дрону.